Приземлився посеред вулиці. УША, аварійний літак сів просто на житловий квартал. Легкий двомісний апарат був технічно несправним, але пілот зрозумів це лише в повітрі. Тож вирішив приземлитися, куди очі бачать. А це виявилося вулиця з приватними садибами і припаркованими авто. Будинки залишилися неушкодженими, автівкам пощастило менше, їх літак таки зачепив. Люди на землі відбулися переляком. Сам пілот вижив і був притомним, коли його забирали медики. Зараз в лікарні з травмами, які не загрожують життю. Було відчуття, що стався землетрус чи бомба розірвалася. Так було голосно. Ми були шоковані, почали кричати, бо ззовні все нагадувало зону бойових дій.